Сьогодні вночі ворог атакував Одесу. Внаслідок ракетної атаки 3 осіб загинули, понад 10 поранені. Під завалами можуть і далі бути люди. Про це повідомляє об'єднане командування «Південь». З нами на прямому зв'язку Одеса Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо вас в прямому ефірі «1 плюс 1». Скажіть, будь ласка, що відомо з приводу людей, які можуть далі бути під завалами? Слава Україні, слава Збройним силам. Дійсно, на жаль, сьогодні дивитись на той бій, який відбувся у нашому повітрі. 2 ракети ворожих вдалося знищити, калібри, а ворог, до речі, напередодні вночі збільшив кількість можливого залпу, саме калібрів, до 20. Тому, звичайно, попереджали людей, говорили про те, що ризик ракетного удару досить високий. І, на жаль, трапилось те, що трапилось. Щодо цієї ситуації, то дійсно влучання було великий досить склад торгівельної мережі. Там якраз і ці загиблі люди є, відомі їхні прізвища. Щирі співчуття усім родинам загиблих. Це 3 наших співвітчизників і 7 людей там теж поранено. Рятувальна операція наразі триває, тому що склад доволі великий. Пожежа теж виникла на великій площі, понад 400 метрів. Склад ще більший у 2 рази. Тому розуміємо прекрасно, що там у нічну зміну працювало чимало людей. І сподіваюся, що цей трагічний список він не буде поповнений жертвами або постраждалими. Сподіваюся, що всім іншим вдалося врятуватися, відреагувати на сигнал повітряної тривоги. Але ще раз кажу, руїни розбираються, і ці завали, я сподіваюся, не принесуть нам все-таки дійсно іще сумні звістки. Робота триває, так само, як і триває робота там, де внаслідок повітряного бою також пошкоджено доволі великий бізнес-центр, це середмістя Одеси. Там знаходиться поруч і навчальний заклад, виш, знаходиться поруч і багато торгівельних точок, там шибки полетіли. Тобто є руйнування, вони доволі значні. Навіть перекрито сьогодні відповідний рух на цій ділянці від вулиці Короговської до проспекту Гагаріна по проспекту Шевченка. Тобто це, фактично, і центр міста в тому числі. Тобто ми бачимо, що терористична тактика ворога, вона незмінна. Якщо, коли там ворог починає пояснювати, що на складах, за його даними, може там щось зберігатися, звичайно, по-перше, вони брешуть, це зрозуміло. А по-друге, коли ворог починає говорити, що в навчальних закладах хтось розміщується, ви знаєте, немає межі цієї суцільної брехні, яку ворог розповсюджує, намагаючись якимось чином нівелювати свою терористичну роль у нашому світі. Я працював до початку Великого вторгнення саме у цьому навчальному закладі, викладав журналістику і можу запевнити, це недалеко від місця, локації, де зараз знаходжуся, що не було там військових і бути не могло, тому що безпека на першому плані. Це суто мирні об'єкти. Пане Сергію, а ми правильно розуміємо, що 3 загиблих саме на складі торговельної мережі, про яку ви згадали на початку, так? Так. Бо ми на кадрах ще бачили уламки, які влучили в житловий будинок, чи там немає жертв? На щастя, там немає жертв. Попередньо 6 людей поранено. Там дуже багато шибок вибило, там понівечене авто, воно згоріло. Зараз підбувають підсумки того, що відбулося. І, власне, ті кадри, які ви бачите, який це військовий об'єкт. Якщо це виглядають так натівські бази в Україні, то це зрозуміло. Я розумію, ще раз хочу сказати, що ворог сьогодні буде розповідати, але фото-відеоматеріали говорять самі за себе. Пане Сергію, а скільки калібрів було випущено і який потенціал зберігається у росіян у Чорному морі? Якщо ми говоримо про калібри, то я вже сказав, що на вечір ворог збільшив своє груповання саме ракетоносіїв, довів можливий залп до 20. Це були надводні кораблі та підводний човен. Власне, підводний човен дуже часто використовується саме для обстрілів, тому що пуски з цієї бойової одиниці, вони складніше сприймаються технікою і складніше піймати цей калібр. Взагалі, попередньо 4 калібри було випущено, 2 ракети було знищено силами протиповітряної оборони. Дійсно, було досить гучно. Я вдячний одеситам за те, що фактично не було цього разу у нас викладань ні роботи засобів протиповітряної оборони, маю на увазі фото-відеофіксацію, і, власне, тих руйнувань, які відбулися відразу після повітряного бою та після влучання по складу. Дуже за це вдячний. Пане Сергію, і наостанок хотіла запитати як речника добровольчої армії, чи маєте якісь новини з фронту? Новини є, є просування, і це не може, звичайно, не тішити, але тут головний принцип, ми пам'ятаємо, що спочатку звільняємо, закріплюємося, рухаємося вперед і потім повідомляємо новини. Ворог, не дивлячись на те, що він опір доволі великий чинить, і тут я попередньо з Владиславом теж, звичайно, погоджуюсь, що ми не можемо недооцінювати російську армію. У неї значний ресурс і людський, і техніки, і пального, але тим не менше. В історії ще не було такого, щоб такими темпами армія, яка проводить певні контрнаступальні дії на війська, що обороняються, що створили собі дуже потужні редоти, щоб отак проходила такими темпами. Я думаю, що це підручник історії. Так от, щодо просувань тих підрозділів, які є в складі добровольчої армії, ну, звісно, в складі Збройних сил України, рухаємося вперед. Пане Сергію, це йдеться про те, що нас Генштаб почав тепер називати бордянський напрямок, правильно? І в цьому випадку теж. Дуже вам дякуємо. Пане Сергію, дякуємо за участь в нашому ефірі. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був гостем прямого ефіру «1+1». Попереду телевізійна служба новин.